Сьогодні Новий рік за китайським календарем. Для жителів Піднебесної це свято воз'єднання з близькими і зустріч весни. А для українців ще один привід зануритися у святкову атмосферу. Якщо думаєте, чим здивувати рідних і друзів, можна виготовити декоративні прикраси з воску. Практичні поради далі в сюжеті. Новий рік повертається. Сьогодні він за китайським календарем. До свята будуть доречними екологічні та запашні свічки з вощини. Ними можна прикрасити святковий стіл або ж додати до інтер'єру. Аби зробити конусну свічку, достатньо придбати пластину вощини та запастися бавовняною ниткою. Зараз дуже популярно все экологичное. И вот очень популярны стали свечи с пчелиного воска, собственно говоря, с вощины. Это крученные свечи. Также можно вот такие фигурные свечи выливать. Абсолютно любые. Біла, блакитна, червона та зелена. Палітра кольорів не обмежена. Однак ті, хто займається виготовленням свічок давно, рекомендують починати з натуральної, жовтої. Кажуть, з неї працювати простіше. Кожна свіча починається із отмеривания, сколько сантиметров нам нужно. Давайте мы возьмем с вами 12 сантиметров. Вот мы делаем пометку. Теперь прикладываем і відрізаємо. Прикладаємо нитку до краю пластини та обережно скатуємо в трубочку. А якщо є бажання зробити свічку більшою, треба повторити оберти. Декілька простих рухів і все готово. Прикрасити таку поробку можна за бажанням. Така свічка ідеальна для подарунків, так як вона дуже така домашня і уютна. При горінні йде такий легенький аромат меду. Это очень приятно. Кстати, эта свеча полезна при болезнях, при вірусних каких-то заболіваннях, і це правда. Зробити з вощини можна і інший елемент декору. Для цього пластину треба розплавити. Це можна зробити за допомогою плити або мікрохвильовки. Потім вилити в силіконову форму та прикрасити гілочками і шишками, поки віск не застиг. Наші саше готові, можемо вже доставати з форми. Ось так береш. Вот такая вот пластиночка готова. Подарочка. Фігурні свічки виготовляються за тією ж схемою. Головне – обрати форму. Ми обрали символ 2021 року – бичка. І щоб аромат наповнив оселю, можна додати аромаолії. В кожну свічу, будь-то з вощини або з воска, можна додати аромамасла. Аромамасла можна вибрати будь-які – хвоя, лаванда, жасмін. Цветочные ароматы, цитрусовые. Это продлит аромат в вашем доме. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».